Розрив між найбільш та найменш забезпеченими зростає. Попереджає Організація з економічного співробітництва та розвитку. В більшості країн ця різниця сягнула максимального рівня за 30 років. Великий розрив спостерігається у Чилі, Мексиці, Туреччині, Ізраїлі та в Сполучених Штатах. А от найменше – у Данії, Словенії, Словаччині та Норвегії. В цих країнах ситуація є найбільш збалансованою. Останній коефіцієнт різниці, за даними організації, 9,6 пункта. Для порівняння, в 80-х роках цей показник був набагато меншим. Щодо статків найбагатших, різниця тут також суттєва. Отже, 1% найзаможнішого населення Землі має 18% всіх грошей, а 40% населення – тільки 3% земних статків. Експерти зазначають, погіршенню ситуації та збільшенню розриву сприяє складна ситуація на ринку праці.